Доброго вечора, шановні телеглядачі! Це програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми вирішили поспілкуватися з головою Тисманицької районної ради Романом Крутим та підсумувати результати нещодавнього засідання сесії Тисманицької районної ради. Роман Анатолійович, чим примітною була сесія та на чому ви б хотіли закцентувати увагу глядачів? Доброго вечора! Так, я вважаю, що важливо інформувати громаду району про нашу роботу як представницького органу влади. Переконаний, що маємо про що говорити, маємо конкретні здобутки у розвитку інфраструктури громад, працюємо злагоджено, враховуємо інтереси усіх населених пунктів району. Регулярно проводимо моніторинг використання бюджетних коштів громадами та інформуємо практично кожного жителя району. Загалом прагнемо до взаєморозуміння та співпраці. Так, і сьогодні хочу повідомити жителям Тисменичини деталі розгляду двох ключових питань, які були прийняті на засіданні сесії, яка відбулася 21 липня, і які будуть цікавими усім. По-перше, депутати затвердили звіт про виконання районного бюджету за перше півріччя 2017 року. Районний бюджет за доходами загального фонду без урахування трансфертів у першому півріччі 2017 року виконано більше, ніж на 147%, а це близько 13 мільйонів 600 тисяч гривень. Найбільш питому вагу в районному бюджеті займає податок на доходи фізичних осіб. Основними видатками загального фонду районного бюджету за цей період були видатки на утримання установ соціально-культурної сфери. Зокрема, на освіту, охорону здоров'я, соціальний захист та соціальне забезпечення громадян, культуру та мистецтво, фізкультуру і спорт. А як це відображається у цифрах? У цифрах це видатки на суму близько півмільйона гривень. Хочу зазначити, що на особисті звернення громадян з проханням у вирішенні їхніх матеріальних проблем через потребу у лікуванні та інші непередбачувані ситуації, згідно зі спільними розпорядженнями голів районної ради та районної державної адміністрації, виділено та профінансовано кошти з резервного фонду в сумі близько 410 тисяч гривень. Також через територіальний центр соціального обслуговування більше 600 жителям району виплачено одноразову грошову допомогу на загальну суму близько 460 тисяч гривень. Цьогоріч хотілося б зазначити, районною радою вперше запроваджено надання натуральної допомоги до Великодніх свят малозабезпеченим громадянам у вигляді продуктових наборів на суму понад 80 тисяч гривень. Разом по терцентру це більше півмільйона гривень. Роман Анатолійович, чи продовжуєте ви дбати про учасників АТО? Так, ми продовжуємо підтримку наших учасників бойових дій на сході України та їх сімей. Грошову допомогу у сумі 1 тисяча гривень отримали майже 286 наших воїнів. На лікування по 3 тисячі гривень отримали 24 воїни. На Тисменичині ми також запровадили допомогу військовослужбовцям-контрактникам. Так звані підйомні в сумі 2 тисяч гривень тим, хто пішов на контрактну службу, а це вже 16 воїнів. Так, на підтримку наших учасників бойових дій та військовослужбовців вже спрямовано близько 400 тисяч гривень. Турбуємося, хотілося б зазначити і про наших жителів, які борються з важкими хворобами. У районі діють медичні програми, завдяки яким ми допомагаємо з пільговими рецептами. Таким хворим цього разу сума 50 тисяч гривень. На програму боротьби з туберкульозом 40 тисяч гривень. Також ми надаємо адресну матеріальну допомогу на лікування. Хотілося б зазначити, що на цій сесії затверджено програму, що стосується часткового відшкодування коштів хворим громадянам з нирковою недостатністю, які отримують програмний гемодіаліз на 2017-2020 роки. Так у цифрах виглядає загальна картина життєдіяльності Тисменичини протягом першого півріччя 2017 року. Вирішення проблемних питань соціально-культурної сфери та проблем громадян, як і раніше, залишаються для нас на першому місці. Такі пріоритети у роботі
нашої команди є незмінними з перших днів каденції нашої районної ради. Отож, якщо зі звітом про виконання районного бюджету за перше півріччя 2017 року все зрозуміло, то яке друге питання, на якому ви б хотіли закцентувати увагу глядачів як голова районної ради? Розглядаючи питання про спрямування коштів з перевиконання дохідної частини загального фонду районного бюджету, яке склалося станом на 01.07.17 року, я як голова Тисненської районної ради разом з депутатами районної ради, головами сільських рад, громадськістю прагнули найбільше врахувати нагальні проблеми, питання громад, проблемні питання усіх галузей соціально-культурної сфери Тисненщини. Мова йшла про 13,5 мільйонів гривень перевиконання бюджету. І ще, як відомо, розподілено субвенцію з районного бюджету низовим бюджетом. Розкажіть детальніше, куди спрямовані кошти? Загальна сума, спрямована Тисменницької районної ради відділу освіти, складає близько 7 мільйонів 400 тисяч гривень. З них 1 300 тисяч гривень на заробітну плату технічним працівникам. Буде зроблено ремонт у 9 школах району, перекрито дах у 4, теплотраса буде замінена, каналізації, водопостачання будуть відновлені у 7 школах. Відновлено чи встановлено огорожу у 3, встановлено спортивні та дитячі майданчики в 11 населених пунктах нашого району. Буде проведено благоустрій територій 7 навчальних закладів. Будуть придбані меблі, парти, шкільні дошки, господарський інвентар до 12 шкіл району. Для 7 буде придбано музичну апаратуру та оргтехніку. Замінено вікна на енергозберігаючі у 7 школах. І для бібліотеки однієї із шкіл буде придбано літературу. Для 2 дошкільних заходів хотілося б зазначити. Виділено кошти на облаштування спортзалу, ремонту та придбання меблів. Придбано музичні інструменти для 2 музичних шкіл. Зроблено ремонт у 3. Придбано меблі для однієї музичної школи. Загальна сума, виділена відділу культури Тисненницької районної державної адміністрації, складає близько 1 мільйона 450 тисяч гривень. У тому числі з цих коштів буде проведено ремонт будинків культури, клубів, народного дому, центру дозвілля у 6 населених пунктах району. Буде придбано музичну апаратуру, одяг сцени для 4 будинків культури. Для 2 буде закуплено тенісний стіл та котел. Для 1 бібліотеки буде придбано комп'ютер та літературу, інший замінено двері, а ще інший зроблено ремонт. Слід зазначити, що 81 тисяча гривень виділено управлінню соціального захисту населення районної державної адміністрації, з яких 30 тисяч гривень буде спрямовано на покращення технології прийому громадян та призначення усіх видів допомог в управлінні праці та соціального захисту населення держадміністрації, та 51 тисяча гривень для заміни вікон і дверей на енергозберігаючі у Чернігівському стаціонарному відділенні. Крім того, близько 350 тисяч гривень буде виділено на підтримку районних засобів масової інформації. Близько 390 тисяч гривень буде направлено на цільову програму «Духовне життя» на 2016-2020 роки. Романе Анатолійовичу, а як щодо сфери медицини? Слід зазначити, що медицина профінансована рішенням даної сесії на загальну суму близько 330 тисяч гривень. Також плануємо відремонтувати приміщення ФАПів у 4 селах району, придбати медичне обладнання для 2 ФАПів, холодильне обладнання для 2 ФАПів. Плануємо замінити вікна на енергозберігаючі ще в одному, забезпечимо опалення один медичний кабінет. Також слід сказати, що плануємо відремонтувати автомобіль для Язупільської лікарні. Крім того, буде виплачено заробітну плату працівникам охорони здоров'я. Плануємо придбати тренажер для Лисецької центральної районної
лікарні. Крім того, хотілося б зазначити, що залишається пріоритетним і розвиток спорту. Відповідно до цієї сесії, яка відбулася 21 липня, на програму підтримки цієї сфери закладено понад 90 тисяч гривень. Також ми забезпечуємо проведенням ремонту 5 спортивних об'єктів. Надано матеріальну підтримку одному футбольному клубу, придбано спортінвентар, форму для 2 футбольних клубів, реконструйовано та обладнано 2 сільських стадіони. Плануємо зробити огорожу ще для одного спортивного майданчика. А чи надходять кошти з обласного бюджету? У нашому районі для 6 населених пунктів профінансовано природоохоронні заходи з обласного бюджету, охорони навколишнього природнього середовища за рахунок понадплавнових річних надходжень. У 2017 році на суму близько 1 мільйона 950 тисяч гривень. Як відомо, давньою проблемою є проблема доріг у нашій державі. А як вона вирішується у Тисманицькому районі? Безперечно, ми не стоїмо осторонь гострих проблем, тому в районі плануємо відремонтувати близько 5 кілометрів доріг на суму понад 4,5 мільйони гривень. Що ж, ситуація виглядає доволі непогано. Район розвивається. Романе Анатолійовичу, завдяки чому вдалося реалізувати стільки всього? Хотілося б сказати, що спільний успіх – це є спільна праця. Тому я хотів би подякувати за співпрацю та взаєморозуміння особисто кожному депутату Тисмінської районної ради, народному депутату України Михайлу Довбенку. А також слова вдячності хотів би сказати нашим депутатам обласної ради, зокрема Роману Ткачу, Василю Поповичу, Василю Гладуну та Михайлу Королику. Також хотів би подякувати міському голові міста Тисмениця, селищним, сільським головам та представникам громадськості. І, звичайно, Тисменській районній державній адміністрації в особі голови Івана Семанюка. Що ж, дякуємо голові Тисменицької районної ради Роману Крутому за інтерв'ю, а вам, глядачі, за те, що залишалися з нами. Це була передача «Актуальне інтерв'ю» і я, Христина Микитин. Дякую за інтерв'ю. Дякую вам. На все добре.